За рибу гроші і немалі. Тепер доведеться викласти охочим порибалити на зимувальних ямах. Сезонна заборона на вилов від 1 листопада діє по всій Україні. Чого коштуватиме браконьєрам закинута сітка чи динаміт і скільки доведеться віддати за червону книжну рибу? Дізналася Поліна Спасенко. Рухаємося до зимувальних ям. У київського рибоохоронного патруля гаряча пора. Риба залягає на зимівлю, а значить стає легкою здобиччю для браконьєрів. Грубі порушення це у нас із застосуванням заборонених знарядь, вибухових знарядь, отруйних речовин, електроструму, сітчастих знарядь лову. Якщо це сітка, масово знищується риба. А якщо драч, одну рибу може він підняти драчем, а іншу може пошкодити, порвати. І на рибі з'являються хвороби з-за того, що риба драна, і вона потім помирає. Хороший вилов на зимувальній ямі влетить у копійчину. Плітка – 85 гривень за хвіст щука, 340 – сом обійдеться у 425 гривень, судак потягне більш як на пів тисячі. А найдорожчий вилов традиційно – червонокнижний. Стерлядь прісноводна, яка за один хвіст сума збитків – 48 тисяч. Минулоріч рекордний штраф за незаконну риболовлю перевалив за 200 тисяч гривень. Браконьєра затримали на Канівському водосховищі. Той упіймав дві стерляді і понад тисячу штук плітки. Та затримати вдається не всіх. Коли бачать, що чи знають, що збитки будуть великі, тобто риби багато, починають тікати. У перший день заборони браконьєрів ми не зустріли. За дрібні порушення патрульні обмежуються попередженням. Добрий день! Щось ловиться? І у нас тільки порушники. П'ятикілометрова зона, тому здвигаємося вниз. Заборона на вилов на зимувальних ямах триватиме до квітня, а бум порушень інспектори очікують взимку, коли річки будуть сковані кригою. Поліна Спасенко, Вадим Ривун, новини телеканал Інтер.